Отже, на території Буковини 20 вересня мінлива хмарність, безістотних опадів, вітер північної чверті 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 10 до 15 тепла, денна температура становитиме 18-25 градусів вище нуля. У Чернівцях 20 вересня мінлива хмарність, опадів не буде, температура вночі становитиме 10-14 градусів тепла, денна температура плюс 19-24. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1954 році плюс 29, а мінімальна у 1956 плюс 1. Час сходу сонця 20 вересня 7 година, а заходу 19:18. Тривалість світлового дня 12 годин 18 хвилин.